Нові дані про українців в Італії оприлюднило Міністерство закордонних справ. Троє наших співвітчизників там померли, інфікованих двоє, ще одна українка вилікувалася. Тим часом кілька міжнародних організацій, серед яких Всесвітня організація охорони здоров'я та ЮНІСЕФ, запускають програми допомоги Україні в боротьбі проти коронавірусу. Про це заявив постійний представник нашої країни в ООН Сергій Кислиця. Тим часом остання статистика пандемії у світі така. Майже 342 тисячі заражених, 14 790 людей померли, одужали вже майже 99 тисяч. Як світ продовжує боротьбу із хворобою – далі у сюжеті. Обережний оптимізм вселяють новини з європейського епіцентру недуги – Італії. Напередодні там зафіксували сповільнення темпів зараження. Інфекцію підхопила рекордно менша кількість людей, ніж у попередні дні. Втім, йдеться про понад 5,5 тисяч. Загалом в Україні заразилися більш як 59 тисяч. Померли в Італії 5476 осіб. Одужали більш як 7 тисяч. ООН повідомляє, серед заражених 20% медперсоналу країни. Їм на допомогу приїхали 36 лікарів і 15 медсестер з Куби. За медиків усієї планети молиться Папа Римський Франциск. Лікарі, медсестри, волонтери – вони, хочу висловитися образно, святі, які поруч серед нас. Багато з них не вірюють, є агностиками або мають якісь свої власні вірювання. Та всі вони у час випробувань демонстрували здатність іти на ризик заради ближніх. Росія відрядила до Італії гумконвой – велетенський військовий літак Іл-76 із вантажем для протидії епідемії. Тим часом про своїх громадян дбати Кремль не поспішає. Сотні російських туристів не можуть повернутися додому через карантин у країнах, де вони відпочивали. Гроші в людей закінчуються, консульства на запити про допомогу відповідають бюрократичними відписками. У подібній ситуації опинилися і білоруські відпочивальники, які, попри застереження влади, поїхали за кордон. Ми вже гвалтом кричимо: «Не їдьте за границю, не їдьте за границю, побудьте вдома». Ні, все одно прут за цю границю, ніяких чартерів. Все понятно. Пускай там і сидять, якщо вони туди виїхали. А в Іспанії надзвичайний стан, який мав закінчитися наступної неділі, продовжили ще на 2 тижні. Як і в інших країнах, тут вдаються до кардинальних заходів безпеки. Вулиці знезаражують спеціально створені загони вояків. Стало відомо, коронавірус діагностували і у всесвітньо знаного співака Пласідо Домінго. Він у зоні ризику, адже йому 79 років. Чоловік у самоізоляції разом з родиною. До суворих заходів вдалися у Греції, а в Німеччині – п'ятій за кількістю заражень країни, заборонили збиратися більше 2 людей. Також на домашній карантин пішла канцлерка Ангела Меркель після того, як коронавірус виявили в її лікаря. Більшість людей розуміють, що нині відповідальність лежить на кожному. Кожен із нас може і повинен зробити свій внесок у те, щоб зупинити вірус. Деякі з американських автомобільних заводів перепрофілюються. Тепер випускатимуть апарати штучної вентиляції легень. Дозволи на це отримали компанії Tesla, Ford і General Motors. Вони також вироблятимуть і інше медичне обладнання, необхідне для протидії коронавірусу. Про це повідомив у Твіттері президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про дати запуску та заплановані обсяги виробництва нової для компанії продукції поки не повідомляють. Трамп пише, що це має бути швидко. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.